Я Анастасія Даугули, це програма «Моя історія». Інтерв'ю про те, як українці тримаються, що відчувають і як вони діють у часи війни. Сьогодні історія українського шеф-кухара, дослідника та популяризатора української кухні Євгена Клопотенка. Вітаю вас, пане Євгене. Вітаю, мені дуже приємно. Ви знаєте, у мене є до вас чимало практичних питань. Ну, наприклад, як готувати нормальну, більш-менш їжу за відсутності світла, газу та води, але це все згодом, бо почати, я вважаю, за потрібне з іншого. Заради чого ми боремось і згодні на тимчасову відсутність нормальної їжі? Ваша боротьба за українську ідентичність почалась задовго до 24 лютого. Ви були одним з рушіїв процесу внесення українського борщу до списку нематеріальної спадщини ЮНЕСКО, за що я вам щиро вдячна, спасибі, окремо. Будь ласка. Питання ось в чому. Коли ви для себе відчули, що вам варто просувати саме цю тему, не борщ, а українська ідентичність, коли ви сфокусувалися на цьому, всією своєю душею? Ну, всією своєю душею 3 роки тому, а в цілому я до того йшов років 15-20. Бо я просто, коли був за кордоном, я бачив, ну, коли я був за кордоном, потім приїжджав в Україну, і тут багато людей говорили, ну, більшість людей, з якими я спілкувався, і якими зустрічав на вулицях, і бачив просто в телевізорі, і багато людей казали, що за кордоном краще, ніж в Україні. А я казав, ні, я жив за кордоном, я кажу, там не краще, там по-іншому. І ми не цінимо, та у нас отакий народ, та у нас така там корупція, та у нас там все ясно, ну не те, що на Заході. Я зрозумів, що просто ми, проблема якась, що ми думаємо, що у нас гірше, ніж за кордоном. І я почав шукати, чому це так. І я почав порівнювати багато, я почав робити, я досліджував світовий світ і досліджував Україну. І я побачив, що у нас дуже багато спільного. І якраз я хотів дослідити, чим же тоді ми відрізняємося. Те, що ми там говоримо, що у нас там погана влада, ну, зазвичай так там, до 24 лютого всі говорили і жалілися, що у нас погана влада, я побачив, що це нормально для будь-яких країн. І це я відкинув. І таким чином я багато робив порівнянь і відкидував. І мені було зрозуміти, що ж тоді нас відрізняє українців. От що таке лише у нас є, чого нема ніде. А борщ – це частина просто... В цьому процесі, коли я досліджував українців, чим ми відрізняємося від інших націй в світі, я зрозумів, що я можу паралельно, так сталося, що борщ – це їжа. І я почав через, як одну з наших ідентичностей, я почав просто її популяризувати. І це прям, ну, це прям дало результати, які дало. Ви колись сказали таку фразу – людина – це її мова і її їжа. Ну так. І людина, і я сказав фразу так, але більше, якщо розшифрувати, то будь-яка людина, це там, як я це бачу, 25% це мова, 25% їжа, 25% віра, 25% там культура. Тобто, як ми живемо, побут, всі ці речі, музика, що ми слухаємо. Бо ти, коли приїжджаєш за кордон, ти питаєш, що ти хочеш дізнатися про цю націю. Ти приїжджаєш в Англію, ти їси їжу, слухаєш мову, і ходиш, дивишся на їхні культурні цінності, і яка в них релігія. 4 речі, які формують будь-яку націю у світі, ну, в моєму світогляді, плюс-мінус. І тому, вочевидь, що їжа – це є 25% того, хто ти є. Ну, це не та фраза, що ми їмо, хто, що ми їмо, тим ми є. Це більше про більш глобальні такі речі. Якщо я зміню їжу, і якщо я в тебе заберу їжу, заберу в тебе мову, то ти 50% зміниться як нація, ти станеш іншою нацією. Ось і все. Ви певний час були російськомовною людиною? Ну, я був певний час російськомовною несвідомою людиною. В мене немає слів, я не знаю, що це було. Це наче магія така, на тебе магію напустили, і ти такий ходив в цій просто... Ну, ти наче все бачиш, а ти нічого не розумієш. Ти, наче тобі брехали, ти такий, о, ну так треба, так треба. Так. Як відбувся ваш перехід на українську? Тобто це було ваше рішення вольове, чи це було поступово побутово? Та яке вольове? Я просто... Мене посадили перед камерою, кажуть, можеш українською говорити, бо бажано говорити українською. Я сказав, так я знаю українську, почав говорити українською. Вони сказали, так а чому ти не розмовляєш українською? Я такий,
А я такий, і не знав. І потім подивився на себе в камеру, ну, подивився на свій сюжет, який я розмовляю українською, це моя мова. Мені гарно, прекрасно. Потім мені було страшно, що я якісь російські слова багато використовую, ну, бо я багато розмовляю російською мовою. А я сказав, я собі дозволив говорити російські слова і спілкуватися українською мовою. І мені стало легко. Мене, навіщо я російською спілкуюсь? У мене інше запитання. Це для кого потрібно? Що це таке? Навіщо я це робив? Я не люблю Радянський Союз на рівні ДНК, бо оці всі свята новорічні, оці всі день народження, воно все було з однією їжею. Всі їли рибу смажену, їли ще якісь страви однакові, потім пили, танцювали і співали. І це було, мені це було страшно. Я злякався колись, коли був пару в дитинстві, коли це все відбулося, і все. І я був проти цієї культури. І мені ніколи не подобалось, плюс в мене жила моя бабушка, так, вона жила в Америці, в Англії, і я до неї їздив, бачив інший світ, їздив в Італію, їздив в Німеччину, мені так вдалося, батьки всі гроші на це витрачали, щоб я їм побачив трошки світу. І я приїжджав сюди, а тут наче щось інше. І мені було мене це все бісило. Зараз у вас яке ставлення до російської культури, російської їжі? У них проблема ще глибше, ніж у нас. У них немає їжі їхньої, бо вона також розмита, сформована із їжі інших народів, які вони вкрали. У них немає російської їжі. У них немає, їхня культура вся вкрадена. Я думаю, що люди, що ти сидиш, я плакав би, якби я там жив. Ну, бо ти розумієш, що все вкрадене. Абсолютно. Немає нічого свого. Ну, я в такому, от уяви, що ти все в чому сидиш, ти вкрадений. Тому у мене відношення дуже... Це щі, бліни, розтігає який-небудь, я не знаю. Ну, бліни, це крепи французькі, вкрадені. Там ми довго будемо говорити. Розтігає, вони йдуть з німецького слова. Якщо ви почнете дослідження, звідки пішла розтігає, це як пиріг перекладається. Там зараз в етимологію не можу, на жаль, в німецьку піти, але це з Німеччини. Страва щі, це така група супів, типу, була. І це не то, щоб їхнє, це одніх із народів, яке вони вважають, що це їхнє. Ми зараз до сих пір лікуємося, і ще тільки починаємо лікуватися, від того, що ми заразилися не тими ідеями, не тими думками. Оце все, що у нас в голові, ці фрази, із фільмів, ну, це все, що ми говоримо. Ну, там навіть я багато фраз, які говорю, там, копійка рубль бережет. І цього багато такого. Воно прям... Прислів'я, скоромовки. Оці всі культурологічні речі, які нас так тримають. І олів'є на столі. Так, і олів'є на столі, так. Це тема дуже... Я про неї... Ми вирішили, що ми не будемо про неї говорити, ми з моєю командою разом. Бо ми 5 років я про неї кричу і кажу, що не треба цього робити. Але багато людей мені кажуть, що не забороняй нам. Це наче наша частина нашого минулого. У тебе є дитинство. І ти в дитинстві пам'ятаєш той прекрасний Новий рік. Коли пахне ялинка, коли є родина. І є олів'є, і ти його їси, таке смачне. А потім ти виростаєш, тобі кажуть, забудь своє дитинство. Ну це люди не готові відірвати, дорослі люди, які сформувалися цим, не готові відірвати просто своє. Якщо ти викидаєш олів'є, ти викидаєш дитинство. Но в наших думках треба забути про всю цю кухню. Хай хто хоче, то їсть. Всі магазини дійдуть до того, що це не треба продавати. Багато різних речей. Це все дійде до того. І як тільки воно зникне з простору, воно помре. Тоді поговоримо про українську кухню. Так. Але спочатку хочу спитати у вас, де ви були 24 лютого? Як ви зустріли початок повномасштабного вторгнення? Як він на вас подіяв? Ну, я не вірив, але я готувався. У мене була повний бак машини, бензину, у мене була їжа, у мене був одяг, все зібрано. Тому мені подзвонили, моя партнер по бізнесу Інна Поперечнюк, вони подзвонили, розбудили мене і сказали, що... 24 так, лютого. Так, так, вона подзвонила, сказала десь о 4:50, ну, прям дуже-дуже, як тільки все відбулося, каже, Київ бомблять, виїжджай. Я через 2 хвилини вже був у машині, ну, я тиждень був за містом, потім зрозумів, що я не можу сидіти, і поїхав до Львова. Чи був у вас певний час на оговтання
на осмислення всього того, що відбулося? Чи ви одразу почали включатися, відкривати у Львові щось, один шукати день, людей? Один день я подумав, я просто був з батьками, з родиною, і там так багато людей було, і я не міг ні про що думати, тільки про їхню безпеку. Потім я поїхав, один день сів, так, посидів, думаю, так. На самоті, тобто окремо, да, ну, так? Ми так, ну, ні, у нас було декілька людей, ми сіли так, просто мовчали, ну, нічого такого, просто думали. Потім прокинулись, я такий, треба піти на вокзалі зварити борщ, подивитися на людей, бо там було дуже багато людей, які прибували на вокзал. Я зварив борщ, я відчув, ну, я зварив 350 літрів борщу, ну, такий величезний казан. Для нас гіперважлива справа, і вона, ну, вона для нас про якесь спокійність, про якусь таку домашність, про якісь гарні спогади. М'ясо хоче солі зразу. Так, я теж думаю, так. Давайте солі. Я за 5 днів відкрив заклад. Це був старий, це просто кафе, ми його помили, відкрили двері і почали годувати всіх, у кого немає грошей, щоб поїсти, всім, кому треба допомогти. І всі, хто хоче, має гроші, хай також приходять. І ми були одним із перших ресторанів у Львові. Ні, у Львові були вже якісь ресторани, які працювали. Ми були одним із перших. І всі львів'яни такі почали, нічого собі, приїхав Клопотенко, відкрив там заклад. Так нам треба і нам відкриватися. І всі швиденько протягом 1,5-2 тижні повідкривалися заклади, почали годувати людей. Ну, це запустило такий, ти коли приходиш, у мене не було місця, не було де людям сісти, бо всі люди прийшли і замовляли борщ. Приходили, замовляли борщ. І це було як момент, коли вони наче, ну, там, 2,5 тижні йде повномасштабне вторгнення. Ти не знаєш, що воно буде, але ти їси борщ, і на 3-5 хвилин, на 5 хвилин ти забуваєш про все. Ти не був там в ресторанах, ти не пив той капучино, ти про це все забув, тут приходиш, ти маєш капучино і ти маєш борщ. І це такий наче символ, що ми боремося, що ми що не знаєш, як воно буде, але точно, що люди не здаються. Я був там таким якимось прикладом для людей, що я не здаюся. Я в Україні лишився, я з вами, все окей, ми робимо, працюємо, допомагаємо. Євгене, скажіть, будь ласка, чи розмірковували ви на тему долучання до лав ЗСУ? Чи бачите ви для себе можливість взяти зброю і, ну, захищати зі зброєю в руках країну? Ну, я просто, мене зброя не приваблювала ніколи. І я такий думаю, ну, взяти автомат і піти, ну, можна. Ну, як не то, що можна, ну, треба, то піду. Я просто не думаю, що я щось буду. Просто якщо є якийсь щось організувати людей, можливо, треба їх ще й годувати людей, може годувати людей, може оптимізувати, як можна зробити так, щоб всі годувались, можливо, створити новий сух харч, можливо, щось придумати інноваційне, може, якщо це допоможе армії, то там я буду ефективнішим. Якщо мені ЗСУ вирішить, що мені треба йти в армію, ну, значить, треба йти в армію, ну, а як робити? Тоді будемо, ну, як? Будемо спілкуватися, дивитися, де я можу бути армією найбільш ефективний. І тоді буде прийматися рішення, і це не я буду приймати рішення. Сформулюйте, де зараз ваш фронт? Мій фронт – культурний, прекрасний фронт, де він був. З 2015-2016 року я в той культурний фронт вступив, і я в ньому воюю вже 6 років. Я на культурному фронті провожу атаки, захист, напади. Оце мій фронт, в якому я глибоко там, глибоко напередку. Я знаю, що у вас є доволі цікаві проєкти. Наприклад, ви подумали про їжу для деокупованих регіонів України. Ми всі бачили ці кадри, коли війська українські звільняють там міста і села, Харківщина, Херсонщина. І люди виходять до військових із їжею. Їм хочеться чимось поділитись, якоюсь радістю. І еквівалентом з цього виступає їжа. І мені здається, що ви це дуже тонко відчуваєте. І ви подумали, що може бути замість такої простої, поживної, всім зрозумілої тушонки, але щось українське для деокупованих територій. Розкажіть про це. Я це просто побачив, що в магазинах працює тушкованка, тушонка, тушкованка. Мене це слово
Я оці маркери радянщини, російщини, я їх відчуваю на 100%. Тушонка, сухпайок. Я навіть зараз кажу російськими словами. Бо я не знаю, що таке українська тушковина, сухпайок. Немає навіть цих мене фраз, бо ніколи вони не існували. Або існували десь там, в масах люди про них не говорять. І тому я подумав, що я почав їздити за кордон, і я почав їздити за кордон ще, мабуть, з червня місяця, робити звані вечері і таким чином вбивати двох зайців. Одним я беру кучу людей, іноземців, і розповідаю про українську культуру, і вони такі, я приїжджаю там в Кьольн, і там весь Кьольн в шоці, що, не весь там, це у Трір, але дуже багато людей чують, що Україна не лише про війну, а ще про щось культурне, і для них це такий цікавий шок. Але вони платять за це гроші. Я беру ці гроші, перевожу в Україну. Вони платять євро. Я їх перевожу в гривні. І виробляю їжу. Разом там є міжнародний фонд. І я в цьому фонді. І я виробляю їжу на виробництві. Я подумав, яку мені їжу виробляти? Тушонку? Щоб українські військові і військові російські їли тушонку однакові? Ні, такого не буде. Я подумав, у нас що, немає нічого такого? Що їли козаки? Куліш! Ефект і позивна цінність більша. Емоційно-патріотичне забарвлення величезне. Смак новий. І я почав готувати шпундру. Це буряк тушкований з м'ясом. Тоже. Все технологія та ж сама. Навіщо це називається? Шпундра. Шпундра. Це те, що Котляревського Енеїда. Це печення жаркоє з буряку. Додаванням трошки картоплі. Є борщ у нас, наприклад, також в банках. Не в банках, а законсервований. І ми цей проєкт, ми беремо просто це все, напаковуємо. Я на ці гроші, які взяв, виробляю. Таким чином я даю роботу людям, у яких немає роботи зараз. Вони роблять, отримують. Я купую продукти багато у виробників, у фермерів, які немає збуту. Є збут, але невелика кількість. У них купую. І передаю людям на деокуповані території. Що ви порадите українцям, які зараз залишаються без світла, без газу, з обмалью води? Як дотримувати режим більш-менш нормального харчування? Я думаю, їх немає електрики, тому нас і не почують, але, можливо, включать і почують, то найголовніше мати бути готовими до цього. Мати запаси і формувати їх як тільки можеш. Це найперше. А друге, це вуглеводи, це каші. Каші і щось солодке. Каші, сало – це найголовніше, що зараз є. І гречка, їй зараз там важко, вона не така популярна, але її заливаєш просто холодною водою, і вона через 2 години вона готова, і не треба варити. Це суперфуд. Кускус, трошки тепленьку воду треба, якщо є змога десь її нагріти. Але треба думати зараз, якщо є змога овочі їсти, це треба якомога більше шукати овочів і каші. Це те, на чому, в принципі, можна вижити. Дослідження доводять, що зараз українці стали більше готувати вдома. Так. З певних очевидних причин. Ми всі більше знаходимось, хто вдома, хто в вимушеній там внутрішній імміграції, але люди значно менше стали ходити в кафе, ресторани і готують. Це вас тішить? Незначно менше. Це я вам скажу, статистика у вас стара. Бо повернувся попит до ресторанів, так? Да? Повернувся попит до ресторанів, думаю, десь в серпні місяці. По тій причині, що для людей вони не купують одяг, не купують меблі, не купують такі речі якісь там їздять на старих машинах або не їздять на машинах, кого немає. Але якщо є змога піти, якщо тебе є змога ходити в ресторан, якщо ти до повномасштабного вторгнення ходив в заклади, то ти зараз тут біжиш просто. Бо тобі треба їжа в ресторані з друзями. Це знак того, що все окей, це ілюзія. І ти в цю ілюзію ниряєш з головою. Але люди десь до серпня почали більше готувати вдома. І зараз, також, бо не можна сказати, що ресторанів стало менше трішки.
а людей кількість не зменшилась. Ну, багато ресторанів зараз забиті. Отака парадокс. Але і вдома куча готують. І це також парадокс. Я не знаю, що як це відбувається, але ну, це статистика, просто, яку я бачу. Ну, просто в мене шок, але так воно є. І люди вдома готують багато. І мені це також тішить. Я знаю, що зараз ви взяли на себе нову місію популяризувати пшеницю. Все, ви знаєте. Що це за проєкт такий? Чому пшениця? Чому ви саме пропонуєте її? Ви пам'ятаєте, я вам казав, що я ненавиджу свята? Так. На Різдво, ви знаєте, я як люблю Різдво, не люблю Різдво. Зрозуміли чому? Не саме свято, а оцей стіл. Так. Бо там дають пшеницю. Ти її їси з маком. В тебе в зубах вона застріє. Так. І ти більше ніколи її не їси. Так, раз на рік. Так. І минулого Різдва я поїв пшеницю. Я додав той лимону, сам готував. Лимону цедру і горіхи. Поїв такий. І в мене не надійшло. Оце знову це, наче в брехні жив весь час. І я подумав. А що ми робимо? Чому ми пшеницю їмо лише раз на рік? Пшениця їстівна? Їстівна. Вона наша? Вона наша. Вона корисна? Вона корисна. Але ми не вміємо її готувати. Оце найбільша проблема, яку я дослідження коли зробив. Я після того цього розуміння зробив дослідження. Вона довго готується. Тому люди її не готують. Я такий, скільки пшениця готується? У всіх порожнеча. Бо ніхто не знає, скільки вона готується, правда? Але я така чогось впевненість, що довго. І оце це я зараз стереотип розбиваю, і тоді буде все окей. Пшениця готується 30 хвилин. Вона вариться 30 хвилин, гречка вариться 20 хвилин. Рис 25-30. Плюс-мінус однаково все вариться. Ти цього достаєш цю пшеницю зварену, змішуєш чим хочеш, потім з грибами, з цибулею смаженою, додаєш до неї курку, що хочеш. В тебе є унікальний продукт, який в світі майже не споживається. І коли будуть приїжджати сюди іноземні гості, ми їм будемо показувати, що лише ми будемо єдиною країною в світі, однією з небагатьох країн в світі, яка їсть пшеницю саме в такому виді. Вареники з пшеницею, салат з пшеницею, борщ з пшеницею. Все, де є, наприклад, тефтелі наші, готуємо з рисом, прибираємо рис, додаємо пшеницю. Гречаники – це гречка з м'ясом, замість гречки додаємо пшеницю. Ось, власне, і той підхід простий, зрозумілий, який я хочу популяризувати. Як іноземці взагалі ставляться до української кухні? Та вони ставляться, як ми, до зімбабвійської кухні. Там щось прикольне, правда? Що там зімбабве їдять, знаєте? Ніхто не знає. І вони не знають, що ми тут їмо. Що їдять? Що їли спартанці, ви знаєте? Мабуть, ні. Але так би хотілося поїсти, що ці сильні люди їдять. Так само і для них. Для них це максимально цікава ця країна, яка протистоїть ворогу. Ми крейзі, іноземці в шоці. Вони дуже обожнюють, вони навіть не знають, що вони їдять борщ, їдять вареники. Ну, на жаль, немає ще такого величезного асортименту, який, ну, бо про українську кухню мало і українці знають. Але вони готові їсти будь-що ми їм дамо. Бо іноземці хочуть спробувати їжу сильних людей. Це манить, як ну, це мрія. Ви просували багато борщ да, на світову арену. Ви разом з однодумцями все ж таки досягли того, що борщ увійшов у цей спадок ЮНЕСКО. Чи є у вас якісь наступні кроки? Там в нас є сирники, деруни, хто там в черзі ще стоїть? Галушки? Ну, чи там вони вже не тягнуть ЮНЕСКО... на окремий такий... Ну, вони можуть сирники потягнуть. Сирники можуть. Так, бо це із нових моїх досліджень. Ну, не дослідження, а спостережень. Бо я думав, що сирники – це така трохи радянська страва. Якось я маю такі були думки, а потім я подумав, що вони були б творожниками. І слово «творог». А якщо вони сирники, то це вони наші виходять. І я в шоці був. Це буквально місяця два назад, тільки у мене прозріння настало. Таке, о, як тут світло, так у мене настало. То буде битва за сирники? Ні, не буде битви. Я поки, по-перше, не готовий, бо це кропітка робота, це два роки просто і життя. Ну, це дуже важко.
Але там найголовніше, що ЮНЕСКО не дуже любить з їжею. Це був унікальний випадок просто. І вони з їжею не дуже люблять займатися, бо вони більш матеріальна спадщина. Там зараз подали центр Одеси як спадщина ЮНЕСКО. І багато різних речей. Там вони одну заявку в рік розглядають. Зараз там у нас є дуже багато речей, які треба зберігати, окрім їжі. Борщ став флагманом, його внесли, його захищають флагманом і популяризують. Я бачила ваш допис, дуже веселий такий, про новий колір Інституту Пантон 2023 року. Ви знайшли в цьому кольорі? Так, борщ, ну ви ж не бачили, ні? Ну, який України, хто скаже, що це не борщ? Покажіть всім українцям, хто що, це борщ. Ну як ні? Ну очевидь же. Зі сметаною. Ну так. Борщ? Зі сметаною чи ні? Одвічне питання. Зі сметаною, звичайно. Дивіться, це як Божий день. Я це розумію і бачу вочевидь. І якщо ви думаєте, що вони пантони по-іншому формують, там сидять люди, які приймають рішення на основі якихось речей, які слідкують за трендами. Можливо, ні. Але можливо і так. Але версія у вас красива. Згодна. Дивіться, у мене версія красива, і вона на 50% правда. Чи вдається вам зберігати бізнес гастрономічний, кулінарний у часи війни? По-перше, через кількість відвідувачів, але ви кажете, що люди повернулись в ресторани. По-друге, з логістикою, з поставками продуктів, зі світлом. Тобто, чи маєте ви скорочувати меню через це? Чи псується вся філософія ресторатора? Головне, якщо попадає ракета в наш ресторан, то, звичайно, це вже проблема. А якщо фізично ракета не попала в ресторан, то ми так помінялись, як хамелеони, може так, я не знаю. Ми дуже швидко змінюємо наші підходи, наші правила. У нас немає світла. У нас є два види іншого. У нас є ті страви, які холодні. У нас є живлення. У нас є піч в ресторані. Дров накидали, віддаємо гарячі страви. Тобто у вас такий пункт незламності? У нас пункт незламності. Ресторани зараз це пункти незламності. Багато ресторанів пункти незламності. Я навіть коли думав, що куди я піду в останню чергу, коли буде це в ресторан. От реально в мене в голові. Я точно там у мене я будую пункт незламності. Євгене, спитаю вас як людину, яка вміє свій емоційний досвід оформлювати філософськими усвідомленнями. Як вас змінила ця війна, це повномасштабне вторгнення? Чи стали ви трошки іншим? Багато людей зараз говорять, що вони стали жити сьогодні і зараз. Більше. Концентруватися на сьогоднішньому моменті. Що у вас змінилось внутрішньо? Ну, можливо, вона в мені допомогла приймати деякі рішення швидше, ніж я їх раніше приймав. От це, мабуть, єдине. І друге, мені було... Я до деяких речей готувався погано. Мабуть, перший раз... І в мене ніколи не було повного баку бензину, в мене ніколи не було зібраний чемоданчик. Це я перший раз в житті, валізка, я перший раз в житті себе заставив і почав думати наперед. У одного з найвідоміших шеф-кухарів країни я не можу не запитати наостанок, яка буде страва нашої перемоги. Ну, я хотів би придумати якусь. Але Господь Бог, коли створював Україну, Він каже, а вам я дам найкращу страву в світі. І дав нам борщ назавжди. У нас у кожного тут борщ, в венах борщ. І якби я хотів би приготувати щось інше, то хіба я маю якесь моральне право на перемогу приготувати щось інше? Я приготую найсмачніший борщ з печі в такому величезному казані, де буде багато буряку, ароматних трав, кинуто пшениці. Відкрию шампанського. І в мене в ресторані ми будемо всіх безкоштовно пригощати величезну кількістю борща, будемо ним обливатися і будемо пити шампанське. Ось так, я думаю, ми будемо святкувати цю перемогу. Це вже точно, з цим я
визначився, я лише чекаю, коли почати це реалізовувати. Ви так смачно розказали, я до вас обов'язково завітаю на смачний борщ. Але обов'язково будемо вас обливати, так що будьте готові. Буду готова. Дякую вам за вашу позицію. Дякую за те, що тримаєте кулінарний фронт міцно, надійно і впевнено. Рухаємося разом до перемоги. Тільки до перемоги. Це була програма «Моя історія». І сьогодні ми слухали історію Євгена Клопотенка.